Привіт, уважаемі колеги. Тут Бусільда мене взяла в плен, не відпускає. Каже, ти так класно робиш кузовний ремонт, так офігенно встановлюєш відгнивші вугли, яких уже давно не було, що просто не уходь нікуди. Я кажу, та ні, мені треба йти на роботу, завтра там щось робити, хліборобить, щоб було, щоб пожувати, запчасти купити. А вона каже, ні, я тебе не відпустю. І таке ж не відпускає. Причому вже доволі таке давно. Так я це от як спасався, зараз я покажу. Це якби третю руку. В общем, треба нажати ручку, отак от. Дернути на себе дверку якось отак от дернути. Та і замок відкривається. В общем, бідоська така. Шутки в сторону. Перестали відкриватися замки. Причому по водительській стороні він не відкривається зсередини, по пасажирській не відкривається снаружі. Щось десь стерлось. Треба буде вскривати, шукати як карту, зняти, добратися до замка, зняти його, підварити там, де треба. Ось. О. А тепер як то відкрилось? Ну, в общем, така от містика. Закриваєш, все, вже ні, не хоче. Отак от трошки дернеш, теж не хоче. Ладно. В общем, задача така. Треба зняти карту, добратись до замка і вияснити, через що не відкриваються двері. Оце якось отак відкриває. Тут нажмакаєш, отак, не відкриває. Треба на себе дернуть, тоді відкриває. Опять не відкриває. Ну, в общем, дурня. Треба вирішити цю проблему. Як устроєн паровоз? Це головна щекола, яка закриває двері. Отак от вона. Якщо тягнути за це, так, срабатує. Зараз я покажу, як саме. О, а там вниз запускається. О, а зараз не срабатує, не вистрелює. Є у мене мисль, а що якщо відкрутити два цих винта? Зніметься чи ні? Винтів тут оказалося три. Раз, два довгих і третій короткий. А тут прийшлося резинку ще знімати. А не йде. То якось іде. Після того, як відкрутив цей винт, замок вийшов в сторону. Це ось пластмаска, це цей флажок. О, верхний запускається. От там потрібно буде зараз проволоку зацепити, щоб тяжка не впала, щоб карту не знімати. Оце ось ручка. О, отак от вона знімається. Під нею є така пластмасочка. Так, замочок я зняв, тепер знімаю цю ось пружинку. Тоже важно не забути, як вона стояла. О, а вона, оказується, в мене згнила. Ну, вообще замечательно. Я, кажись, поняв ідею. Тут ось регулировка така є. Це, по всій видимості, треба її трошки подвинути, щоб вона лучше натягувала. Да, карту прийдеться таки знімати. І то тросик я той підрегулював і замочок назад прикрутив. Ручка теж назад стала. Также, пользуясь случаем, сейчас поменяю ручку стеклоподъемника. О, JP Group 8188-300-100. О, будем ставить сюда. Вот. О, ставиться воно так интересно. Ця пластмаска сдвигается. Прикручуєш, а потім заряджаємо назад оцю пластмаску. Во, такий от елемент комфорту. Та, красота. Все працює. Ура. Такі от ліжки. Трошки времени вибралося. Тепер бус мене випускає. А також робить кондиціонер по правій стороні. Казалось би, мелочі, приємно. Да ладно. Побачимося в следующих серіях. Всім удачі, творчого настроєння, везіння якогось. І всього найкращого.